Питання співпраці громади та місцевої влади. Ну, тут можна сказати, зупинитися на таких механізмах, як громадські слухання. Тобто, да, він ефективний, він працює, але ну, проблемою основною є те, що рішення, в принципі, влади може, місцева влада може ну, досить успішно ігнорувати. Ці рішення, ну, якби фактично, вони носять лише дорадчий характер. Тобто, так, влада зобов'язана їх начебто розглянути, але механізмів розгляду не прописано. Також ну, механізми, які запропонував власне ПРООН в рамках свого підходу, це форуми місцевого розвитку і обласні координаційні ради. Тобто вони також довели свою ефективність і результати соціологічного дослідження, якби проведеного також на замовлення ПРООН, це підтверджують, але вони наразі нормативно не врегульовані. Ну і не ну, законодавчо не забезпечені. Та і також є, є такий ще механізм, інструмент співпраці, інструмент впливу на владу, як дати право участі у сесіях місцевих рад. І власне зараз лише одна форма організації громади ну, має таке право. Це ось тепер да, питання реалізації та фінансування проєктів. Ну тут якби ключовим є якраз аспект фінансування, бо він є необхідною мовою здатності організації реалізувати проєкти. І, власне, да, фінансування здійснюється за рахунок, ну, щодо самофінансування, скажімо, фінансування громадою, то воно здійснюється за рахунок, може здійснюватися за рахунок членських внесків, але вони членські внески оподатковуються для громадської організації, яка є якраз найбільш поширеною формою організації громади, та ну, не передбачені просто для ОСМ. Тобто воно не може їх, орган самоорганізації населення не може їх збирати. Ну і власне з цим якраз і пов'язана да, там, така найбільш поширена схема ну, уникнення цієї проблеми, це коли да, там, переважна більшість громадських організацій, які займаються питаннями місцевого розвитку, вони збирають членські внески у вигляді безповоротньої фінансової допомоги. Щодо цієї безповоротньої фінансової допомоги, то тут якраз кооператив має певні проблеми, тобто ну, він не може її отримувати неоподаткованому вигляді. І ну, власне, також всі, в принципі, всі форми організацій мають складнощі з отриманням бюджетного фінансування. Ну, тобто наразі практика там, використання існуючого законодавства така, що це фінансування забезпечується переважно двома шляхами. Або через казначейський рахунок, який відкриває відповідна організація, ну, відповідна організація громади у казначействі. Ну і тоді тут якби основні складнощі із процедурою звітування, процедурою роботи з цим рахунком, або через процедуру державних закупівель у підрядників, у виконавців безпосередньо. Ну і тут проблемою є як сама складна процедура державних закупівель, так і ну, власне відсутність контролю над цими коштами з боку організації громади. Власне, останнє питання, на якому я хотів зупинитись, це управління майном. Ну і тут, власне, є два аспекти. Якщо майно відновлене в рамках проєкту громади, то тут проблема виникає в тому, що відсутні дієві механізми контролю громади або організації громади за тим, як надалі це майно буде використовуватись. А якщо майно створене, побудоване, наприклад, да, там, в рамках цього проєкту, то ну, з одного боку воно начебто да, там, знаходиться в власності організації громади, але ця організація може бути нездатна, або їй може бути складно її утримувати. А з іншого боку, є складнощі із передачею цього майна ну, у комунальну власність, наприклад. Тому вже переходимо саме до суті нашої сьогоднішньої розмови, до рекомендацій. Ну, я запропоную, власне, наше якесь бачення, наш проєкт рекомендацій і розрахую від вас почути коментарі і доповнення. Отже, ну, власне, да, перше, що на нашу думку потрібно зробити, це запровадити там, комплексну систему цільових інструментів,
які б дозволили активізувати місцеві громади і їх участь у місцевому розвитку. Ну і якби на нашу думку, це можливо в принципі дати лише шляхом або найбільш оптимально зробити шляхом комплексного нормативного саме врегулювання. Тобто, ну, прийняти якийсь даний нормативний акт, який би якраз і охоплював всі питання місцевого розвитку і реалізації якби, підходу до нього із залученням громад. Ну, проаналізувавши всі наявні форми організації громад, ми дійшли до висновку, що жодна з них не є оптимальною. І тому, ну, можливо, доцільно буде в рамках цього нормативного акту передбачити створення окремої спеціальної форми організації громади, неприбуткової організації, яка буде мати якби, всі переваги, ну, і буде позбавлена всіх недоліків існуючих форм. Ну, наприклад, да, вона з точки зору ведення господарської діяльності і з точки зору залучення фінансування, вона може мати ті можливості, які має кооператив, але ну, при цьому також їй можуть бути надані такі можливості для участі, для співпраці з владою, які має ОСН, наприклад, орган самоорганізації населення. Тепер щодо рекомендацій, щодо реєстрації цієї організації. Тобто, на нашу думку, статут доцільно виключити із переліку документів, які необхідні для реєстрації, і зробити лише як ну, власне, да, там, за бажанням тієї чи іншої організації. А всі ті моменти, які прописуються зазвичай у статуті, тобто всі вимоги да, там, до прийняття рішень, до інших якби, процесів функціонування організації, їх варто прописати у законі. І, в принципі, ну, якраз всі в принципі, ці вимоги, вони вже і сформовані, і апробовані в новій Україні, вони якраз і містяться ось у методиці ПОН, методиці підходу усілії, ну, їх просто варто закріпити саме для цієї конкретної цільової форми організації. Ось. І також, ну, на нашу думку, можливо вилучити вимогу да, нотаріально завіряти копії документів для того, щоб просто мінімізувати видатки на реєстрації на реєстрацію організації. Так, тепер щодо можливих рекомендацій там, для співпраці громади і місцевої влади. По-перше, що на нашу думку доцільно зробити, це зробити рішення громадських слухань або загальних зборів організації громади обов'язковими для розгляду на черговій сесії міської ради. Тобто, ну, фактично, це якраз і йде питання да, про певне таке якби, процедурне забезпечення тієї норми, яка вже є зараз. Тобто, зараз місцева влада зобов'язана взяти до уваги, да, там, розглянути рішення громадських слухань, але не зрозуміло, ну, яким саме чином це має бути зроблено. Ну, тобто це потрібно конкретизувати. І також, на нашу думку, да, там, варто надати представникам цієї організації громади право бути присутнім на сесіях міської ради і право мати дорадчий голос. Ну, власне, зараз це право має тільки представники ОСН, органів самоорганізації населення. Крім того, варто поширити вимогу про обов'язкові проведення консультації з громадськістю на органи місцевого самоврядування. Ну, власне, зараз ця вимога стосується лише органів влади. Ну, якраз цю рекомендацію можна реалізувати як, ну, найшвидше і найпростіше. Тобто для цього да, там, якраз для неї не потрібне прийняття того там, спеціального нормативного акту і там, комплексного, про який йшлося.